чого хам. Я папа. Хам. Хам. Кирхам. Кирхам. Аупе, Петра. Петра. Петя. Сушки. На холяри з бам, дай на да дай да дай. Ані пранки не можемо робити, не Петра. Чо? Чо є? Ха, таки ха. Ха. Ха, маминко, ха. Я на пряч мам тих камерину. Ха, маминко, ха, о, тільки на мою розшукати. Тягодна сім'я, як кокосів уж тягодна. Я не прячу. Петра засе плаче третій день. Каже, Петрушка. Але джає я дві Марука, мар. Суски руби. Джає я на макер. Суски руби сака напали. А тут кел, када тягодтєнство лаче, зно. Фур му терез, му терез, Петра. Дуй живе зровес. Ну, що робить з тебе ту бабетку? Ну, що робить з тебе ту бабетку? Ну, бабетку. Смутно сал. Хапі. Happy. Que muy chaval, status. Soy tute. Yoy. Yo soy tute Petra. Rubes. Yoy. No te así causa Rubes. Pacaste Rubes, chai. Pacaste Rubes. Yoy sa Rubel. Я псала кичан. Кто се замиловал ако первый? Кто первый побоскал другого? Кто се частейше уража? Кто роби преквапение частейше? Кто вяц плаче? Кто е вяц залюбений?